Старожили Сум пам'ятають. Тут, на розі провулку Академічного та вулиці Кондратєва, був фонтан. Згодом на його місці хотіли збудувати літній майданчик та ресторанний комплекс. Але задум не втілився у життя. З одної сторони, це центр міста, це історична частина. Это начало вновь созданной, сформированной улицы Кондратьева, то есть как бы она с него начинает. Вільна ділянка у серці Сум таки знайшла своє призначення. Тут увічнять пам'ять засновника міста Герасима Кондратьєва. Это и рядом находящаяся скульптура Харитоненко, как тоже одного из основателей продолжения традиции Кондратьева. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день для такої композиції в місті, тим більше в центральній частині, вже реально нету таких площадей, щоб ми могли розмістити. Ну, і історично, і градостроїтельно, я думаю, дуже вигідна територія, вона буде публічна, вона буде видна всім. В управлінні містобудування та земельних відносин вже приймають ескізи майбутнього проєкту. Володимир Биков додає, автор повинен врахувати всі умови – від навколишньої забудови до транспортної розв'язки. Я хотів би, щоб ми все-таки не розглядали якусь ефемерну ідею чи очередний політ мислі, який трудно реалізувати. Тому появление сметы в конкурсных условиях определения, показатели материалов, именно состав со самой этой монументального произведения даст возможность конкурсной комиссии более четко определить реальность этого проекта. Конкурс триватиме до 27 грудня, переможця визначать всередині січня. Автора, що задовольнить журі, нагородять грамотою міського голови. Та головне, проект щасливчика буде втілений у реальність. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ.